там масса підлітків, які живуть власне в коміксах, які ходять в комікс-футболках і так далі, і для яких першими романами, з якими вони знайомляться, це є graphic novels, так, графічні романи, і вони це вважають, чи бачать з літератури. От яке ставлення до цього і до всієї субкультури, і до фанфікшену, це окреме дуже цікаве питання, наслідування улюблених творів. Найбільше, здається, має Гаррі Поттер, є там, значить, сайт фанфіків Гаррі Поттера, їх там дуже багато. От як ви бачите ці явища? You know, I haven't really studied comic strips at all, but I did read them when I was a kid, and it's a very effective, it can be a very effective mode. You know, I sometimes wonder if I'm not too, what would one say, lax in these matters, but you know, it's, as far as I'm concerned, if a comic strip wants to be included in the literature club, it should be let in. You know, on the other hand, I mean, we know what it's doing. We know what it's attempting to do. There's a place for it in the world. I'm not sure if I need to say, yeah, let's take it in as literature. We take it in for what it is. It is a literary component. It is a visual component. We know what it is. And it's part of, again, how we understand the world. It has a literary component, but you know, it's not that it's an unimportant question, but I'm wondering if it's the most important question that faces us, frankly, in the world. You know, I don't mean to diminish it, but there are bigger questions. Ну, я был пару раз на фестивалях комиксов в Бельгии и во Франции, и я видел, как бы, настоящее нашествие детей и подростков, фанатов, то есть когда 200, 300, 400 человек в очереди к автору комикса, и он на каждом комиксе, кроме фамилии, еще что-нибудь рисует из этого же комикса. То есть, в принципе, нам, по-моему, до вот такого уровня концентрации безрассудной любви еще далеко, но мне кажется, была дискуссия о включении комиксов в школьную программу. И я не знаю, какой-то конкретный комикс обсуждался, наверняка патриотический или исторический. Бэтмен, например. Классика. Классика. И в принципе, как бы как инструмент привлечения подростков, детей к литературе, это интересно. Мои дети, когда познакомились с комиксами, они решили сами комиксы рисовать, и пока не надоело, придумывали истории, делали эти раскадровки, а потом где-то через несколько месяцев это прошло. Но вот фанаты science fiction, то есть фантастики, я помню этих фанатов в 70-х годах, в советское время, и сейчас их меньше не стало. Но они живут параллельной жизнью, то есть эти евроконы, свои фестивали, свои там какие-то клубы, поэтому я вот о деятельности знаю, что Аваков в Харькове поддерживал, харьковский еврокон один из самых сильных, да, вот, но больше я не знаю, как-то вот с миром такой обычной литературы все-таки они не пересекаются. Ну от, власне, тут можна прокоментувати, що насправді це є своя аудиторія, і вона не загрожує аудиторії літератури. В нас є трошки інколи такий, десь якісь фобії з'являються від нових явищ, бо комікс – це відносно нове в нас. В радянський час комікс – це був точно такий атрибут західного, значить, світу,
І, ну, не були вони поширені. Якщо не вважати журнал «Морзілка». І «Веселі картинки». І «Веселі картинки», так. Це були, значить, свої комікси. От, але все рівно це асоціювалося, значить, з дитячим підлітковим віком, так, і на якомусь дорослому рівні це не розцінювалося. І нам тепер інколи просто здається, що, ну, це загрожує літературі. Я просто пам'ятаю, який був скандал свого часу, коли з'явилась ідея, що, значить, хіба ведуть голи, як ясла повні, цей товстий роман, ніхто не хоче читати в школі, і що читають, то дуже, коли їх заставляють, у нас є класичний товстий роман, от як Дікенс, ну ще товстіший, значить, от його треба в школі прочитати обов'язково. І от з'явилась ідея його перемалювати в коміксах, так, щоб можна було швидше зрозуміти сюжет. І був просто величезний, значить, скандал, і так і не з'явились ці комікси. А я думаю, було б добре, якби з'явились, може нарешті хтось би знав сюжет, так, до кінця. А потім, може би, і вирішив почитати. От я думаю, що оцей момент, коли від комікса йти до літератури, від екранізації йти до літератури, від серіалу, це досить добре, так? Are you talking about the graphic novel also? Is that what we're talking about? Because that, I mean, that obviously is an art form that has been very successful in recent times, and I think does more evidently fall under that rubric. I mean, I think one of the things that we might take away from all of this, actually, because we've touched on so many aspects of it, is that, you know, literature in its many, many guises, in its many forms, is alive and well, and continuing to enthrall us, engage us, horrify us.